Соціальні виплати та аванси бюджетникам затримують. У державі війна і більшість коштів іде на потреби армії. Окрім того, чимало підприємств не працюють, люди втратили роботу. Це призвело до зменшення податків. Власне, це основні причини того, що вчасно люди не отримали соціальні виплати. Владі сподіваються, найближчими днями ситуація зміниться. Деталі від Коломийського міського голови Богдана Станіславського. Усі соціальні виплати та аванси працівникам бюджетних установ у цьому місяці вчасно не надійшли. В Україні триває війна. Безумовно, левова частка витрат з державного бюджету, власне, йде на потреби армії. А ще багато великих підприємств тимчасово припинили свою роботу. Люди позбулися заробітку, зменшились надходження податків. Тому зараз соціальні виплати не вдалося оплатити вчасно, пояснює Коломийський міський голова Богдан Станіславський. Ми розуміємо, що йде війна, і війна вона не тільки на фронтах. Військова, війна є економічна, культурна, війна є в наших головах. І одне з питань зараз, яке зачіпає майже кожного, це є фінансові проблеми, які є зараз в нашій державі. Ми розуміємо, що багато бізнесу не працює. Ми розуміємо, що держава пішла на зменшення оподаткування ПДВ, мито, тобто, якщо завжди основним платником це була митниця останні місяці, то зараз надходження мінімальні. І зараз є така затримка з виплатою всіх соціальних виплат. Також є проблема з виплатою заробітних плат працівникам бюджетної установи, пояснює Богдан Станіславський. Зокрема, мовиться про зарплату за попередній місяць та аванси. Ми маємо з розумінням до цього віднестися, десь до числа, як нам обіцяє, до 20-го, тобто на цьому тижні, вже з понеділка, ми надіємося, що будуть тут платежі. Тобто платіжні доручення оформляються, вони відправляються в казну, але платежі з казни, казна – це і банк, це і державний банк, який обслуговує бюджетні установи, вони далі не йдуть. Ну, напевно, є якісь зобов'язання держави, яке воно зараз це платить, відповідно, ці платежі – це свого роду як і волонтерство, тому що ми розуміємо, вчора була нарада в області у нас з головою військової адміністрації, були всі голови громад. Всі розуміють, чому справа, чому так є. Ну і надіємося, що в найближчий час ми розв'яжемося. Тобто зараз усі платежі вчасно не виплачуються. До війни були основні виплати. Це, зокрема, зарплати, оплата енергоносіїв, які за будь-яких умов держава оплачувала вчасно. Наразі у владі просять людей з розумінням поставитися до ситуації і почекати кілька днів. Уже найближчим часом все налагодиться.